У суботу ввечері компанія рівнян на одному із берегів Басівкутського озера відпочивали та рибалили. У чоловіків був свій невеликий човен. Один із рибалок відплив на ньому кілька метрів, але не втримав рівноваги та впав у воду. І цей, що третій був на березі, розказав, що один був на човні, плоскодонка, маленький човен такий, і ловили вони рибу. Один перекинувся з цього човна, почав топитися, другий був на березі, роздівся і поплив йому на допомогу. І, на жаль, втопилося двоє. Ті, хто були на березі, зрозумівши, що сталася біда, звернулися за допомогою до місцевих надзвичайників. На годинку було орієнтовно 18-та. За теперішніх погодних умов це вже сутінки. Водолазам довелося працювати з додатковим освітленням. Освітлення, тому що водолази не можуть працювати в темну пору. Тільки при освітленні. Були визвані спеціальні машини, була зроблена площадка, освітлення. І водолаз спочатку одного знайшов, витягнув, потім через хвилин 10 другого витягнув. Загиблі знаходилися на дні кількох метрів. Відомо, що на місце трагедії приїхали рідні та батьки, але ознак життя обоє не подавали. Молодшому було 29, старшому – 37. В обох лишилися діти. Справою зараз займаються правоохоронці. За попередніми висновками судмедекспертизи, смерть наступила через утоплення. Поліція надійшла повідомлення зі швидкої допомоги про те, що в озері в Рівному втопилося двоє чоловіків. Слідчо-оперативна група, яка виїхала на місце події, встановила, що в озері Басівкут, що у Рівному, втопилися 36-річний та 29-річний рівняни. Відомості за цим фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. В аварійній рятувальній службі розказали, що в рибалок з собою на човні не було спорядження із безпеки. Ні кругів, ні мотузок. Там такий човен, що там одного не можна було. Старий човен, він не дирявий, плоскодонка, це байдарочники, що плавають. Ні в якому разі рибалити на ньому не можна.